Фракція Народного фронту продовжує вимагати від правоохоронних органів з'ясувати всі обставини підкупу засобів масової інформації та організації акцій протесту на платній основі проти уряду Арсенія Яценюка, про що нещодавно зробив заяву Онищенка. Фракція Народного фронту не сприймає і ніколи не погодиться з будь-якими примітивними поясненнями про неможливість провести результативне розслідування. Порівнюючи хвилі брудної брехні, спровоковані у засобах масової інформації проти Кабінету міністрів Яценюка з інформацією від Онищенка, слід зрозуміти, Україну відбувався переворот у системі виконавчої влади. Вся система дискредитації уряду Яценюка зазнала фіаско, як мильна бульбашка луснула кожне звинувачення. Розвалились всі політичні технології. Звинувачення виявилось нікчемною вигадкою, штучно розтережованою за мільйони доларів. Відкрите та публічне розслідування цієї справи буде іспитом на ефективність для НАБУ та інших новостворених органів по боротьбі з корупцією в вищих ешелонах влади. Тепер ми бачимо початок нової брудної кампанії проти Арсена Авакова, збір підписів за відставку Андрія Парубія. Хочу всім відповідально заявити, вас чекає чергове фіаско.